З перших днів повномасштабної війни пекар Руслан передає військовим Збройних сил України хліб, печиво та кекси, виготовлені власноруч. У нас пекарня, ми пекаємо смаколики різні і з першого дня допомагаємо ЗСУ. Різні смаколики, печиво, кекси, все, що потрібно, ти передаємо. Ну, обично Женя говорить, що і ми там стараємося давати те, що треба, ребятам. Впродовж року Руслан випікає до 100 кілограмів продукції для військових. Працює щодня, говорить чоловік. Співпрацює з волонтерами громадської організації «Молодь. Майбутнє нації». Вони приймають запити від бійців, Руслан випікає. Якщо тут, то і хліба печем солдатам теж. Якщо десь далі відправляти, то, звісно, до печення, або кекси, тому що ну, доходить, воно завжди вкусне, свеже, воно має хороший срок. Ми можемо, ну, власне, там, то 100 кілограм печення, то кекси, ну, все залежить від того, скільки треба. Більше 1500 метрів маскувальних сіток було сплетено волонтерами Первомайська та передано військовим, розповідає Євгеній. Відправляють і окопні свічки, продукти, теплі речі та ліхтарі. Десятки тисяч, напевно, вже посилок тільки нам відправлено на передову. Нами особисто було здійснено більше 10 виїздів та доставок на лінію фронту. На нуль ми також відправлялися від початку війни. Кожного разу різноманітні напрямки – це і виготовлення буржуйок, і речей спеціального призначення, такі, які підвищують бойову готовність нашої живої сили. Це і полум'я гасники, і глушники, і кошки для розмінування, і оружейне масло. Ось таке самотужки виготовляємо. Волонтерські центри громадської організації функціонують в різних населених пунктах області, говорить Євгеній. Завдяки цьому є можливість швидко реагувати на запити військових та передавати те, що необхідно. Це і перископи, більше 300 одиниць ось таких перископів, спільна розробка з волонтерськими центрами України, також які дозволяють зменшити наші втрати живої сили, адже коли ми розуміємо з окопів, з місць постійної дислокації висуватися небезпечно, снайпери працюють, а ця річ, яка б вона простою не була, але на передовій вона рятує життя. Гурток радіоелектромоделювання, вони роблять світлодіодні світлячки окопні, які ми також передаємо на передову. Вони допомагають як і під час обстрілів, так і під час відходу живої сили від супротивника. Ми займалися не лише від починаючи продуктів, ви можете бачити також наразі у нас і бензопили. Позаду мене знаходяться 12 відремонтованих, було передано, люди передавали, ми ремонтували, передавали на передову. Це і таганки, це і газові балони. Близько 170 буржуйок було зроблено з газових балонів. Люди передавали, наші майстри робили. В волонтерському штабі в Первомайську працює 30 людей щоденно, говорить Євгеній. Загалом до гуманітарної роботи залучено близько 400 волонтерів. З перших днів війни наша повністю діяльність направлена на фронт, на допомогу бійцям, на допомогу військовим, на приближення нашої перемоги. У нас зараз сьогодні відкривається волонтерських підрозділів, близько 21 волонтерського підрозділу на сьогоднішній день функціонує по всьому північному кущу Миколаївської області. Ці люди в'яжуть сітки, роблять окопні свічки. Колосальна праця. Ось тут у нас залучено близько 300 волонтерів. Волонтери невпинно працюють щодня протягом року. Збирають з усієї Первомайщини гуманітарну допомогу та передають військовим у найгарячіші точки фронту, розповідає Євгеній. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.